Піфагор – перший на світі вегетаріанець? Піфагор Самойський увійшов до історії передусім як математик, однак насправді він був значно цікавішою особистістю, моральним реформатором, релігійним мислителем і засновником цілісного способу життя. Для його учнів і учасників головною у піфагорському вченні була не геометрія, а етика. В її центрі стояла відмова від убивства живих істот і, відповідно, від споживання м'яса. Те, що сьогодні називають вегетаріанством, у піфагорійській традиції було фундаментальним моральним принципом. Вітаємо! Ви на каналі Історія на тарілці, де ми говоримо про їжу, історію, культуру та їх взаємозв'язок. Попереджаємо! Нас не можна дивитися на порожній шлунок. А тепер до чергової історії. Друзі, сьогодні наш випуск буде дещо незвичний, а то й не схожий на будь-яке з наших попередніх відео. Якщо такий формат і тематика зацікавлять вас, то просимо дайте нам знати про це у коментарях, адже ми намагаємося робити контент, який був би цікавий саме вам. Дякуємо! Піфагор народився приблизно між 570 і 560 роками до нашої ери на острові Самос, у суспільстві, де споживання м'яса тісно пов'язувалося з релігією. Тварин убивали під час жертвоприношення богам, після чого м'ясо розділяли поміж учасників ритуалу. Відмова від м'яса означала не просто зміну раціону, а фактичне відсторонення від загальноприйнятих культових практик. Саме тому піфагорійське вегетаріанство видавалося радикальним навіть для освічених греків. Воно підривало не лише гастрономічні звички, а й усталений зв'язок між людиною, богами і суспільством. Античні джерела, зокрема праці Геродота, Порфирія і Ямфліха, повідомляють, що Піфагор багато подорожував. Найчастіше згадують про його перебування в Єгипті, де жреці дотримувалися суворої дисципліни, ритуальної чистоти і харчових обмежень. До речі, про Єгипет ми зробили вельми цікаве відео на каналі Джордано, радимо переглянути. Так от, хоча деталі цих подорожей Піфагора не завжди можна перевірити, більшість істориків визнає, піфагорійська етика не виникла у вакуумі. У Єгипті і на Близькому Сході Піфагор міг зіткнутися з уявленням про очищення душі, стриманість і моральну відповідальність людини за кожен учинок. Важливо, що там харчування вже розглядали не тільки як фізичну потребу, а й як елемент духовної практики. Приблизно 530 року до нашої ери Піфагор оселяється в місті Кротон у південній Італії. Сьогодні це місто Кротоне, столиця одноіменної провінції, розташоване в регіоні Калабрія і відоме тим, що там жив Піфагор. Саме тут він засновує спільноту, яку сьогодні називають піфагорійською школою. Однак це була не школа в сучасному розумінні, а закрите братство з чіткими правилами життя. Вегетаріанство було обов'язковою нормою для членів цієї спільноти. Піфагорійці не лише не їли м'яса, а й принципово уникали участі у жертвопринесеннях тварин. Це робило їх помітними і водночас підозрілими на думку решти громадян. Центральною ідеєю, яка лежала в основі піфагорійського вегетаріанства, була метемпсихоза – учення про переселення душ. Піфагор вважав, що душа безсмертна і після фізичної смерті переходить у нове тіло. Це нове тіло може бути не лише людським, а й тваринним. Із цього випливало радикальне моральне твердження. Вбиваючи тварину, людина може вбити істоту, в якій перебуває душа колишнього друга, родича чи навіть знаменитого мислителя. Античні автори наводять історію, згідно з якою Піфагор почув голос знайомого у скигленні побитого пса і наказав припинити знущання. Історики розглядають цей епізод, звісно ж, як символічний, але він точно передає логіку піфагорійського мислення. Для піфагорійців відмова від м'яса була не проявом співчуття в сучасному сенсі, а способом дисциплінувати душу. Вони вважали, що м'ясна їжа збуджує пристрасті, робить людину агресивнішою і прив'язує її до тілесного. Рослинна їжа, навпаки, сприяла стриманості, ясності мислення і внутрішній рівновазі. У цьому сенсі піфагорійське вегетаріанство було частиною ширшої програми самовиховання. Воно поєднувалося з мовчанням, створенням музики і пісень, математичними управами і суворою ієрархією всередині спільноти. Окрім м'яса, піфагорійці дотримувалися інших харчових заборон. Найвідоміша з них – це табу на боби. Античні джерела не дають якогось спільного пояснення цієї заборони. Одні
автори пов'язують її з віруваннями про зв'язок бобів зі світом мертвих, інші з уявленнями про чистоту тіла і душі. Важливо, що ці заборони не були випадковими. Для піфагорійців їжа мала символічне значення і впливала на моральний стан людини. Саме тому вони так ретельно регламентували повсякденні практики. Вже в античності відмову від м'яса стали асоціювати з піфагоровим ім'ям. Плутарх і Порфирій прямо називають вегетаріанство піфагорійським способом життя. Навіть ті, хто не поділяв віри у переселення душ, визнавали, що така дієта сприяє помірності і моральній дисципліні. У римську епоху піфагорійська традиція переживає відродження. До неї звертаються філософи-неопіфагорійці, які вбачають у відмові від м'яса шлях до очищення душі і підготовки до філософського пізнання. Якщо Піфагор заклав основи філософського вегетаріанства, то Емпадокл із Акраганта довів ці ідеї до крайніх висновків. До нього споживання м'яса було не просто моральною помилкою, а буквальним канібалізмом і убивством. Емпедокл пішов далі за Піфагора, прямо засудивши традиційну грецьку релігію. За легендою, на Олімпійських іграх він приніс у жертву бика, зліпленого з меду і борошна, у символічному протесті проти кривавих ритуалів у самісінькому серці елінської культури. Це був не просто релігійний жест, а політична заява. Традиційні боги самі є помилковим тлумаченням природи, а справжні божества – це стихії і космічні сили, любові і ворожнечі. Що ж саме їли піфагорійці? Античні джерела вказують на раціон, заснований на зернових, овочах, фруктах, горіхах і меді. Основою харчування були ячмінь і пшениця, які споживали у формі хліба чи каші. До раціону належали сочевиця, нут, цибуля, чесник, фіги, оливки, виноград. Цікаво, що певні джерела згадують про споживання риби і, можливо, молочних продуктів, хоча це залишається дискусійним. Ця дієта не була аскетичним самообмеженням заради страждання. Навпаки, піфагорійці вважали, що рослинна їжа сприяє ясності мислення, фізичному здоров'ю і довголіттю. Порфирій згодом наводитиме саме медичні аргументи. М'ясо робить тіло важким, сповільнює думку, збуджує пристрасті. Цікаво, що в античних джерелах містяться суперечності щодо строгості вегетаріанства. Евдокс стверджує, що Піфагор цілком утримувався від м'яса. Зате Аристоксен, який був піфагорійцем, каже, що він їв певні види м'яса. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Піфагорійський спосіб життя вступав у конфлікти з політичними і релігійними нормами грецьких полісів. Закритість спільноти, її вплив на політику Кротона і відмова від традиційних культів спричиняла ворожість. Тому, зрештою, піфагорійські громади були розгромлені, а сам Піфагор, ймовірно, загинув у вигнанні приблизно 490 року до нашої ери. Попри знищення спільноти, піфагорійська етика не зникла. Ідея про очищення душі через стриманість вплинула на Платона, а згодом на неоплатоніків. У новий час Піфагор став одним із головних історичних авторитетів, на яких посилалися прихильники вегетаріанства. Вплив піфагорійського вегетаріанства на Платона заслуговує на окрему увагу. У «Державі» Платон устами Сократа описує справжнє місто. Він називає його здоровим містом, де громадяни харчуються хлібом, овочами, фруктами, сиром і не споживають м'яса. Лише розкішне місто, заражене гедонізмом, потребує м'яса, а разом із ним приходить потреба додаткових земель, що призводить до воєн. Упродовж 18-19 сторіч відмову від м'яса знову часто називали піфагорійською дієтою, підкреслюючи її давнє філософське походження. Таким чином, Піфагор перетворився на символ ідеї, що харчування – це моральний вибір. Сучасні історики обережно ставляться до легенд, які оточують Піфагора. Проте факт залишається незапереченим. Саме він першим у західній традиції систематично пов'язав відмову від м'яса з уявленнями про душу, відповідальність і космічний порядок. Його вегетаріанство було не модою і не дієтою, а етичною позицією, яка вимагала послідовності і самопожертви. І у цьому сенсі Піфагор залишається однією з найважливіших фігур у історії моральної думки. За понад 2,5 тисячі років питання, яке поставив Піфагор, не втратило гостроти. Чи має людина право вбивати інших істот задля звички чи задоволення? Саме тому піфагорійське вегетаріанство й досі викликає інтерес. Не як архаїчна дивина, а як рання спроба осмислити межі людської відповідальності. Піфагор увійшов до історії не лише як автор теореми, а й як мислитель, який зробив повсякденний вибір, що їсти, предметом філософії.
На сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, була команда Історії на тарілці. Якщо було цікаво, то просимо підтримайте нас коментарем, уподобайкою і покажіть це відео друзям, які б могли ним зацікавитися. Дякуємо і до нових зустрічей!